Відреконструйована траса Київ-Чопне влаштовує жителів чотирьох сіл у Радивилівському районі. Біля нової дороги поменшало автобусних зупинок. Відтак людям доводиться ходити обочинами автостради або ще чекувати кілометри через поле, аби сісти на маршрутку. Ми просимо, щоб нам зробили зупинку тут на Гусарах, того, що нам близенько йти до Рудні. Хвилин 15, це буде десь 800 метрів. А як нам зупинка аж на Пустоїванні, то нам 5,5 кілометрів треба йти до Рудні. Кругову. Якщо люди виходять в Пустоїванні, їм треба проходити через це Пустоїванне, через Рудню і тоді йти на Іванівку. А якщо б люди виходили в селі Гусари на 410,7 кілометрів, це за 800 метрів вже люди знаходяться в себе в селі Рудня. І жителі сусідніх сіл Іванівка і Жосневе теж було б набагато зручніше добиратися. Ходять у кругову люди, відколи відреконструювали дорогу. Після її оновлення автобуси біля села Гусари не зупиняються, нарікають місцеві. До ремонту дорожнього покриття вони таких проблем не мали. Якщо вже їдеш з Радивилова, договарюєшся, щоб він тут зупинився, просиш всякими способами, милуєш. А так можна от простояти, як їдеш в районний центр. То можна простояти півдня. У Гусарах мали збудувати дві зупинки. Переконані люди заявляють, проєкт реконструкції автомагістралі декілька років тому узгоджували з попереднім сільським головою. Мій попередник сказав, що в селі Гай має бути збудована одна зупинка проєктом реконструкції. І дві зупинки мало бути збудовано в селі Гусари. Як ми бачимо, вивіска в селі Гай пише «Село Гусари», а і збудовано в селі Гай дві зупинки, а в селі Гусари не збудовано взагалі ні одної зупинки. Чому у Гусарах зупинки немає, а є у Гаю, але із назвою сусіднього села, не розуміють жителі навколишніх сіл. Не пояснили цей парадокс і в обласній службі автомобільних доріг. Тут уточнюють, проєкт реконструкції автомагістралі розробили в інституті «Укрдіпродор». Затверджували проєкт у Кабінеті міністрів. Щоб зупинок побільшало, треба тепер скликати комісію. Ми не замовники, ми просто балансоутримувачі цієї дороги. А щоб це організувати, я думаю, що це можливо на рівні райдержадміністрації зібрати комісію з нашими представниками, з представниками ДАІ. А ще на комісію запросять будівельників, представників італійської компанії «Тодіні» та наглядачів із фірми «Луї Берже». Нині вони працюють на Житомирщині. Разом, каже Микола Демиденко, заслухають позицію місцевого населення і подумають, як вийти із ситуації. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.